Так, всем привет, меня зовут Лена, и я рада вас приветствовать на своем канале. Ну что, девочки, мы находимся в селе. Село называется Орлыки. Проезжая мимо, мы натрапили на церкву. И чисто случайно мы натрапили на батюшку. Батюшка Олександр, доброго дня, батюшка. Так, сейчас нам батюшка відкриє церкву и нам порозказує. Мы попросили, чтобы нам показали. Дивіться, як дуже гарно. Це знаходиться в Полтавська область, село Орлики. Дивіться. Так. Зараз нам батюшка покаже свої хороми, свою церкву. Так. Бачите, як тут гарно. Давай, мабуть, від... та косиночку. Ага, зараз від... И там надень мне, пожалуйста. Бачка вакала. Вот, девочки, як от заходиш і совершенно по-другому себе почуваю. А ну, надень мне. Угу. А подожди. Щоб я... Ой, дивіться. Сейчас мы расспросим, сколько церкви років, что это за церковь. Смотрите, как гарно. Батюшка, расскажите за свою церковь. Церковь была побудована в 1947 году. Були зняті купола при Совєтському Союзі, потім вона встановилася, дуже було багато помінено. 20 років назад, як я сюди приїхав, ми почали потихеньку її реставрувати, було повністю покрашено, було повністю написані ікони, які ми бачимо під куполом. Тут ікони апостолів нам подарили, пожертвували. Із Лубенського монастиря, Мгарського зверха. А звідки ви приїхали? Я приїхав сам із Почаєва і приїхав сюди по определенню, як кажуть, направив мене владика покійний Феодосій. Уже 21 рік я знаходжуся в тому храмі Спасу Вознесенського. У вас, ви нам от розказували, це у вас, ну, і батько, і дід? Ні, так? Мене дідусько був в Почаєві, служив. Угу. І ви все дитинство там теж були, так? Все там був, так. Да. Все там. Все там. Армія, семінарія. Потім я потрапив сюди, в Полтавську область. І слава Богу, Божою милості, вже тут 21 рік. У нас такий є умілець, Ваня Шмигаленко, який робив нам кілоти, ми бачимо, це дерев'яний. Угу, угу. Я зараз покажу своїм зрителям. Дивіться, дівчата, да, які гарні. Боже, як красиво. Це красиві кіоти ручної роботи умільця, місцевого умільця. Да. Дивіться, як гарно. Дуже було багато пожертвованих ікон. Ми бачимо таких, да? Ці ікони. Кругом, наприклад, то. Це теж пожертвовані. Це... Отець Олександр пожертвував Олександра Невського, матка Лариса, мученицю Ларису. Угу. Це Олександр Невський. Ікона Олександра Невського. Да, ми бачимо, у нас є копія козельчанської ікони Божої Матері. Оце, так? Да? Угу. Це копія ікони козельчанської Божої Матері 1898 року. Угу. Ми зараз теж будемо їхати мимо Козельщини, якщо ми, буде у нас так час, ми заїдемо. А там до скількох воно працює? Там же монастир, я так думаю, що там можна постійно. Угу. Дивіться, дівчата, я дуже вдячна, що нам батюшка Олександр розрішив показати вам цю всю красу. Так, да, дуже багато людей, які помагають, помагали. Ну, це мало для того, щоб ми встановили на дворі ту церкву, встановили, тому що ми бачимо, протікає нас трошечки на криші.
Це все займає дуже багато коштів. Люди подарили дітям нам теж по 4 ікони. Святітір Ніколаїв. Угу. Це все пожертвували люди. Які нові ікони, все люди пожертвували на наш храм. Це з тієї сторони, що там тієї сторони торгується. Іконки стоять, угу. Вже іконки є. Це все на пожертвування, так? Це все, все. Це село Орлик. Так само. Пані Каділа невеличкий теж. Це все пожертвовані людей. Іконка одна, друга, і нам привезли мощі Матрони Московської, мощовичок. Так. Дуже красиво, так само лінолеум пожертвували, слава Богу, прошлий год ми зашили лінолеум цей, іконки теж. Угу. Ми ж її красили всередині повністю. Реставрація. Вона дерев'яна, так? Да, вона дерев'яна. Батюшка. 100 років, так? Їй 107. 107. 107 років. 107 років. Mm-hmm. Батюшка, а як оце називається приміщення? От. Це церкви, центр. Ні, це алтар. Алтар. Да. Угу. Алтарна частина. Це називається світильник пані Каділа. Угу. Світ включається, як служба йде, включається. А це, ну, те приміщення там за дверима, це ваше приміщення, так? Так, це там священнослужитель служить. А там його не можна знімати? Ні. Ну, я ж... Я ж не знаю, я вже і питаю. Це є гробнички. Гробничка і плащаниця Матір Божої, і гробничка і плащаниця Спасіття. Ну, це ж просто гробничка. Там просто плащаниця, більше нічого немає, так? Так. Це так само робили наш шумілець. Угу. Дивіться, все, люди пожертвували, от як підняли церкву, так бачите, як. Так само, це з Дніпропетровська пожертвувала, Серафіма Саровського. І Ніколай Іскровський з тієї сторони теж з Дніпропетровська. Одні написали, а другі рамочки зробили. І так. З миру по нитці, так? З миру по нитці, так. Ну, так. А це ваші умільці, так? Да? Ікона, да, mm-hmm. Царська сім'я. Так, ікона царської сім'ї. Да. У вас кожен ранок служба тут, так? Ні, у нас чи як? По праздникам, субота і неділя. Субота і неділя, і, ага. І по святах. Угу. Да, дуже гарно, дуже красиво. Це теж, як на було, 100 років. І старої церкви, ікона. Угу. Угу. Дуже старинна, із старої церкви, яку затопили рядовцем, так? Були села, затопило. Це з іконостаса, розказує мені, з іконостаса церкви, не знаю якої. Оце нам пожертвували цю іконочку, і ми зробили такий. Акуратненько, і поставили. Це затопили, коли водохранилище. Так, і Бродіжинське водохранилище. Много тоді сіл затопило. Так, да, звісно, дуже багато. А велике населення вашого села? Ні. Ні. Невеличке. Невеличке населення. 3000 десь так. Десь 3000, так що приїжджайте. Приїжджайте, допомога завжди треба і церкві, і якщо вам треба. Так, нам треба допомога, це 100%, тому що ми почали вшивати церквочку з надворок, ви бачили, так? Да? Вшивали сайдингом, ну, третю часть ми обшили, зайняли десь около 100 тисяч, а ще дві часті треба. Так. А государство допомагає? Да, держава? Так, 0%. 0%, бачите, яка у вас допомога від держави йде, 0%. Ні, треба переживати за це, за церкву, яку вже 107 років. Це рік. Ви розумієте, що так, ми як служили, владика був у нас, Філіп приїжджав, да, не кожному понять. Наслідє, це для нас, ну, для нас, для людей, для владик, як владик розказував, що для нас це
Це історія. 100 років церкви, яка вистояла, яка вимовила була перша тут у нас всіх. Так що ми... Намовлене місто. Так що ми просимо Господа, Господь управляє і буде, все слава Богу, хорошо. Тут дуже гарні місця, да? У вас і гриби тут є, і ліси. Нас все всі тут, блага. Всі блага. Приїжджайте в Орлик. Не замічає. Да. Господь нам дає всі блага. Нати вам воду, це. І живіть, радуйтесь, і приходьте в храм, і моліться. Да. І все. Що нам треба? Моліться. Саме з нами. Тому що на тій землі прожили і ушли. А куди ми йдемо? То вже Господь нам покаже, там, да? По тих ділах. Як буде наш судити. Так що... Да. Батюшка у нас переболів. Так, да, трошечки. Коронавірусом, запалення легких. І ще реабілітація йде. Ну нічого. Нічого. Господь управиться. Господь ведає. Я вам дуже дякую. Дуже дякую, що ви розрішили мені оце всю красоту показати. Ну, а своїм співвітчизникам я приглашаю це на Україну, на русском. Запрошую. Я запрошую, приїжджайте. Ви знаєте, нас так судьба через 3 роки з батюшкою звела. Ну, і я дуже рада, що так все... Що ми знову зустрілись, так. Так, ну все, всім до побачення. До всіх благ. Всіх благ.